Доброго дня! Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. В ефірі денний випуск новин. Волонтерський батальйон «Кікімори» відзначив 3 роки з дня заснування. Про те, скільки кілометрів сіток виготовили за час війни та як підтримують бойовий дух, волонтери вперше розповіли журналістам. Продовжить Валентина Гурова. Камуфляжне покриття широко застосовують для маскування озброєння, військової техніки та споруд. 3 роки тому цей засіб став вкрай необхідний для наших воїнів на сході України. Тоді з'явився волонтерський батальйон «Кікімори». Анастасія Щербиніна – інженер на одному з миколаївських заводів. У 2015 році дівчина побачила в соцмережі оголошення про те, що потрібні шматки білої тканини для маскувальних сіток. Каже, зібрала все, що бачила схоже вдома, принесла на волонтерський пост та так і залишилась в команді. Мне предложили показать, как это все делается. Вот. Ну, за разговорами объяснили, что для чего. И настолько, в общем, я прониклась этим, ну, действительно, важностью вопроса на тот момент, потому что это была, ну, защита наших воинов, такая насущная, очень актуальная, потому что это были очень тяжелые боевые действия на тот момент. Помилковою є думка, що «Кікімори» – це виключно жіночий батальйон, адже серед них є і чоловіки. 27-річний Владислав Хромих займається різною волонтерською діяльністю. Свій приход до «Кікімор» вважає чудовою випадковістю. Це і прояв патріотизму, це прояв небайдужості, це участь у великій справі, це в будь-якому разі краще, ніж сидіти вдома, дивитися телевізор, чи сидіти в онлайн-іграх, чи там, я не знаю, по клубах десь там. Ну, взагалі-то кожен має право на свій власний відпочинок, але я вважаю, що кожен має право та зобов'язаний частку свого вільного часу приділяти на великі корисні справи. Світлана Таранова стояла біля витоків батальйону «Кікімори». Жінка розповідає, почали саме в цьому напрямку, адже це було необхідно, втім, як і зараз. Основу для плетіння сіток волонтери купують частіше за все за власний рахунок. Іноді допомагають небайдужі люди. На питання, скільки кілометрів сіток вже сплетено, Світлана обіцяла підрахувати, коли скінчиться війна. Ми коли починали осінню 2014 року, ми навіть думали, що ми не будемо робити білі сіті зимні. Мы надеялись их не делать. Мы начали делать белые сети. Потом мы думали, что мы уже не будем делать зеленые сети осенью 2015 года. Все закончится, у нас нет зеленого материала, и мы не будем делать. Мы сейчас не загадываем, мы понимаем, что на данный момент это необходимость есть. В кожного з батальйону «Кікімори» є свої власні справи – сім'ї, робота, відпочинок. Але вони знаходять час, аби зробити свій внесок в захист нашої держави. В Миколаєві всі знають про діяльність волонтерського батальйону «Кікімори». Проте мало хто здогадується, яка атмосфера панує у них в майстерні. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на Сході. Російсько-окупаційні війська продовжують обстрілювати позиції українських військових. Найгарячішими напрямками залишаються Донецький та Приморський. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Ввечері та вночі здебільшого ворог застосовував гранатомети та стрілецьку зброю. Так, після 18-ї години бойовики тричі обстріляли наші опорні пункти поблизу Широкіного. Гранатомети російські найманці застосовували біля Павлополя і Лебединського. А з озброєння БМП бандити били по укріпленнях сил АТО на підступах до Старогнатівки. На Донецькому напрямку противник обстрілював наші опорні пункти з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї неподалік Авдіївки та шахти Бутівка. На Луганському напрямку наприкінці доби зберігалася тиша. Загалом незаконні збройні формування 25 разів відкривали вогонь по позиціях української армії. І як наслідок, один військовослужбовець загинув. 7 вересня українські розвідники відзначали професійне свято. З цієї нагоди бійці, котрі несуть службу в зоні АТО, отримали нагороди від командування. Я бажаю всім побратим-розвідникам щастя, саме головне здоров'я, щоб всі були живі, їхнім сім'ям, їхнім батькам, дітям, дружинам, і щоб все було добре. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Боротьба із земельними рейдерами триває. З метою підвищення правової грамотності населення миколаївські юристи влаштували тематичну зустріч у Казанці. Що і як робили, аби не втратити власну землю, нашим журналістам розповіли фахівці.
Захід відбувся у форматі воркшопу. Доповідачі висвітлили основні проблемні питання, що виникають під час оформлення оренди та реєстрації земельної ділянки. Тематика заходу зацікавила багатьох казанківців. Вони активно долучались до обговорення та ставили запитання. Державний нотаріус з міста Миколаєва працює, вже надає людині консультацію відповідно тих документів, які вона має, а людина декілька років не може захистити своє право. А сьогодні, буквально за 5-10 хвилин, нотаріус розказує, що треба людині зробити, тому що вона їй просто не вистачає одного документу. І ніхто їй за там 3-5 років про це не сказав. Я думаю, що це вже позитивний результат, і люди будуть сприймати позитивно. Серед учасників воркшопу Катерина Миколаївна. Пенсіонерка прийшла в пошуках допомоги. Земельну ділянку її онуки незаконно захопив один із підприємців. Навіть після судової тяганини та виграної справи правопорушник відмовляється покидати чужу власність та не відшкодовує завдані збитки. Спеціалісти мені порадили, дали безоплатну правову, обіцяють надати безоплатну правову допомогу, і ми будемо звертатися ще раз до суду, щоб онуки мої повернули втрачене нею в грошах. Також у рамках заходу відбулась панельна дискусія. Учасники обговорення визначили основні проблеми саме казанківських аграріїв та запропонували шляхи їх вирішення. Звертаються дуже багато людей щодо оформлення спадщини на земельну ділянку, але також дуже багато звернень, які звертаються до Казанківського бюро правової допомоги. При оформленні карти правових потреб територіальних громад було звернуто увагу, що це найбільш болюче питання по Казанківському та Баштанському районах. Начальник головного управління юстиції в Миколаївській області Роман Возняк зазначає, це вже другий воркшоп із земельних питань. В подальших планах продовжити цю традицію та відвідати усі райони області. Не варто боятися, але варто звернутися до бюро безкоштовної правової допомоги і отримати консультацію безкоштовно для того, щоб завтра ви були впевнені в своїй правоті, в своїх правах і в своїх обов'язках. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. А рятувальники Миколаївщини змагались за звання кращої ланки газодимозахисної служби. Турнір відбувся на базі спортивного комплексу Головного управління ДСНС України. Після привітань, отримавши останні роз'яснення, команди учасників вийшли на стартову лінію. За програмою змагання складалось з трьох вправ. На першому етапі команді необхідно було провести перевірку захисних апаратів та провести розвідку за димом приміщення теплодимокамери та пошук постраждалого, з чим всі команди успішно впорались. Після того, як рятувальники знайшли умовного постраждалого, продемонстрували інший бік своїх вмінь. Це підйом ланки газодимозахисної служби пожежно-технічного обладнання на четвертий поверх і порятунок постраждалого за допомогою рятувальної мотузки. В місті, де основна частина будинків багатоповерхівки, це вміння ДСНСівці застосовують часто. Дяни! Наступний етап – естафета тунелем, смуги психологічної підготовки та виконання комплексної силової вправи, під час якої чотири газодимозахисники по черзі виконували завдання і переносили постраждалого за лінію фінішу. За правильність та швидкість виконання вправ нараховувалось бали. Найкращою виявилась команда аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві п'яний чоловік вдарив поліцейського та погрожував дружині рушницею. На спецлінію 102 не дійшло повідомлення про погрози фізичною розправою в квартирі на вулиці Миколаївській. Прибувши на місце виклику, правопорушник почав чинити опір поліцейським і одного з правоохоронців вдарив в обличчя. На що у відповідь до нього застосували фізичну силу та спецзасоби, на місце події поліцейські викликали працівника дозвільної системи, який вилучив мисливську рушницю. Правопорушник був доставлений до медустанови, де він пройшов тест на стан сп'яніння і результат 2,66 проміли. Його передали працівникам слідчо-оперативної групи відділу поліції. У Миколаєві організували акцію «Тиждень рівності та гордості. Ми різні, ми рівні» гасло Миколаївської асоціації ЛГБТ-ліга. Її представники мали урочисто покласти квіти до пам'ятника Небесній Сотні, проте реалізувати акцію не вдалося. Чому, знає Світлана Клюсова. Віталій Федоренко, 22 роки. З товаришами з 8 ранку чекають на початок акції. Проте хлопці не збираються брати в ній участь. Вони прийшли, аби не допустити її проведення.
ЛГБТ-активісти – це ліберальні грантожери, які заявляють, що хочуть якихось розширених прав, але у нас немає такого, що люди заходять у громадський транспорт, у місця харчування, місця відпочинку, в них запитують їх сексуальну орієнтацію. Тобто, якщо вони хочуть собі якихось додаткових прав, це утиснення прав інших. Представники організації «Свобода» також зібралися біля пам'ятника, аби зупинити акцію. Демид Губський наголошує, представники ЛГБТ ототожнюють статеві збочення з досягненнями Майдану. Так бути не повинно. Це є відверта провокація, це є відверта пропаганда цінностей, які є непритаманні українській нації, які суперечать нашій релігії, суперечать нашим принципам. Це є черговий крок того ліберального світу на Україну. За порядком біля пам'ятника слідкували правоохоронці. Наголошують, ні на чий бік не пристають, діятимуть виключно в рамках закону. Незадовго до акції поліцейські проводили інформаційні роботи з членами організації «Свобода» та «Ліга». Їх кожного попереджено про недопущення протиправних дій. В разі їх чинення одна або інша сторона, яка буде порушувати громадський порядок, буде притягнута до адміністративної або кримінальної відповідальності. Активісти простояли біля пам'ятника Небесній Сотні з 8 до 12 години, проте жоден представник асоціації ЛГБТ-Ліга так і не з'явився. Свою відсутність вони прокоментували таким чином. О 10:30 організатори акції провели моніторинг місця покладання квітів. Незважаючи на присутність поліцейських, біля пам'ятника хазяями себе почували контрманіфестанти в особі представників націоналістичних організацій і служителів церкви. Чи відбудеться акція найближчим часом, поки що невідомо. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На даний час це всі новини, про які ми встигаємо розповісти. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу вже о 19:00. Чекайте набагато більше інформації, лишайтеся з нами надалі.